Партія «Слуга народу» визначилася з новим головою. Ним став Дмитро Разумков, радник президента України Володимира Зеленського. Відомо, що з'їзд партії заплановано на 8 червня. Саме тоді будуть представлені списки кандидатів з 225 осіб, програма та ідеологія партії. За словами голови виборчого штабу «Слуги народу» Олександра Корнієнко, партія має намір створити коаліцію самостійно. Всі кандидати, які претендують на висування, у нас заповнюють і анкету з біографічними даними, і подають також концепти законопроєктів, які вони хочуть реалізувати в Верховній Раді. Також ми проговорюємо на співбесідах з них бачення їх роботи в комітеті, в якому вони збираються працювати. Тим часом партія «Слуга народу» оновила логотип. Тепер чоловічку на велосипеді домалювали булаву. Втім, у партії кажуть, ця версія не остаточна.